Вибух на дитячому майданчику. Поліція знайшла залишки боєприпаса від гранатомета. Отруйний газ для Фейсбук. Через посилку із Зарином компанія евакуювала співробітників. Надійне спорядження і перевірений маршрут. Як не вскочити у халепу в горах? Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Двоє з шістьох дітей, постраждалих від вибуху на Дніпропетровщині, у тяжкому стані. Одному з них 5 років, іншому 16. Медики працювали всю ніч, кажуть, загрози життю немає. Подробиці в сюжеті. Вибух пролунав близько 8 вечора ось тут, на дитячому майданчику в селі Пашена Балка. Це в кількох кілометрах від Дніпра. Шестеро дітлахів віком від 5 до 16 років знайшли десь боєприпас і почали з ним бавитись. Під час попереднього огляду місця події та попереднього заключення спеціаліста вибухотехніка ми встановили, що, ймовірно, за все вибухнула граната від гранатомету ВОГ-25П. За попередніми даними, і ми вже поспілкувалися з дітьми, які знаходились у лікарні в контактному стані. Діти знайшли цей пристрій на смітнику у вказаному селищі. Вибухом зачепило усіх. Найтяжчі травми – мінно-вибухові поранення живота в наймолодшого і найстаршого хлопчаків. Усю ніч кілька бригад хірургів оперували пацієнтів, витягли уламки. Ще четверо дітей, серед них одна дівчинка, у відділенні травматології. Її готують до операції. Двоє з них знаходяться в тяжелому стані, стані середньої степені тяжкості. Пару всі діти залишаються у нас, двоє в реанімації, троє в відділенні травматології. Справу контролює обласна влада. Там, кажуть, надають усю необхідну допомогу родинам постраждалих. А в поліції встановлюють обставини події. Першочергові слідчі дії направлені на те, щоб встановити, звідки у вказаному селищі міг виявитися цей боєприпас. Тому триває досудове розслідування. За фактом вибуху відкрито два кримінальні провадження – незаконне зберігання та необережне поводження зі зброєю. Ольга Коростильова, Олена Мандалюк, новини телеканалу канал «Інтер». На Волині карета швидкої врізалася в вантажівку. Двоє людей загинули, ще двоє у тяжкому стані. Момент зіткнення зафіксували камери спостереження на посту патрульних. На відеозаписі видно, як автівка медиків вилітає у фуру, кілька разів перекидається і падає на бік. У поліції кажуть, на кареті швидкої були увімкнені сині проблискові маячки. Але водій ваговоза рухався надто швидко і не гальмував, щоб пропустити медиків. Пацієнт, який був у салоні швидкої, загинув на місці. Його донька після аварії померла у лікарні. Фельдшер та водій швидкої у реанімації. 16 дітлахів, що отруїлися у таборі «Салют» у селі Коблево на Миколаївщині, лишаються у лікарні. Попередній діагноз у них – кишкова інфекція. Лікарі кажуть, діти перебувають у близькому до задовільного стані. Загалом на нездужання поскаржилось 40 підлітків. Причину отруєння наразі встановлюють. Однак батьки малечі впевнені – причина в антисанітарії та неякісному харчуванні. До табору для інспекції вже виїхала комісія обласного управління охорони здоров'я та департаменту соціального захисту. У Мінську сьогодні збереться тристороння контактна група. Головне питання цієї зустрічі – запровадження так званого хлібного перемир'я на Донбасі. Раніше про це повідомляв спецпредставник ОБСЄ Мартін Садік. Крім того, на засіданні мають обговорити вчорашній обстріл українського санітарного автомобіля. Про це повідомив секретар Ради нацбезпеки і оборони Олександр Данилюк. І він наголосив, стріляти в медиків, коли вони займаються евакуацією поранених, неприпустимо як з етичної точки зору, так з урахуванням норм міжнародного права. Нагадаю, напередодні біля Водяного ворог підступно обстріляв санітарний «Хаммер» Збройних сил України. Внаслідок прямого влучання протитанкової керованої ракети водій Сергій Майборода загинув на місці. Ще двоє були поранені. Серед них військовий медик Ірина Шевченко. Пізніше вона померла від отриманих травм. Володимир Зеленський сьогодні з робочим візитом у Канаді. У президента там дуже насичений графік, повідомили в офісі глави держави. Зокрема, заплановані зустрічі з міністром закордонних справ Христою Фріланд та прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. Також Зеленський має зустрітись із спецпредставником США Куртом Волкером та єврокомісаром Ельжбетою Беньковською.
До протесту проти проведення повернення Російської Федерації до ПАРЄ приєдналася Швеція, повідомив глава української делегації в асамблеї Володимир Ар'єв. Нагадаю, після голосування у Страсбурзі 26 червня, яке дозволило РФ повернутися в організацію без виконання жодних умов, представники України, Грузії, Польщі, Словаччини, Литви, Латвії та Естонії оголосили про підготовку спільної резолюції на знак протесту. Крім того, Естонія має намір призупинити участь в роботі ПАРЄ. Раніше це зробила українська делегація. Росія вдруге скликає Радбез ООН через український мовний закон. Про це у Фейсбук повідомив речник постійного представництва України при ООН Олег Ніколенко. Засідання призначене на 16 липня. Ніколенко назвав його другим актом театру абсурду. Нагадаю, російська сторона вже намагалася 20 травня скликати засідання Радбезу з цього приводу, але отримала відмову. Цього разу формальним приводом стало набуття законом чинності. Українська делегація наполягає, що мовний закон є внутрішньою справою нашої країни, а не питанням міжнародної безпеки. Водночас збирається використати майбутнє засідання, аби порушити питання звільнення утриманих в Росії українців, обстріли на Донбасі та відповідальності РФ за збиття літака MH17. Студенти-медики виступають проти нового тесту, який їм нещодавно включили до навчальної програми. Йдеться про так званий американський іспит AFOM. Українські студенти вважають його надто складним, враховуючи, що часу на підготовку лишився лише місяць. У столиці вони пікетували Міністерство охорони здоров'я. Відбулися протести і в низці інших регіонів. Подробиці в матеріалах наших кореспондентів. Вони пікетують міністерство і відмовляються йти на іспит. За словами студентів, на підставі української навчальної програми американський тест AFOM скласти просто неможливо. Як ми, студенти, медики, за місяць можемо підготовитися до цього іспиту, коли всі американські студенти готуються 3 роки? AFOM – це тест на 160 питань. Він є міжнародним стандартом компетентності майбутніх лікарів. Його проводять у більшості американських та європейських медичних навчальних закладів. Тест виключає корупцію, оскільки його проводять онлайн і надсилають на перевірку міжнародній комісії. Навесні студенти 4-х курсів українських медуніверситетів як експеримент спробували його скласти і отримали критично низький результат. 4-й курс по результатам здав в середньому на 27% правильних відповідей, що є в 2 рази меншим результатом, ніж в країнах, які його здають зарубіжні. Тим не менше, 3-й курс все одно його має здавати як обов'язковий екзамен, за який збираються студенти вичисляти. Ті дисципліни, які вони вивчають, тобто на перших 3-х курсах, наприклад, такі, як сюди входить гінекологія, неврологія, тобто ми їх не вчаємо, ми вчаємо їх на слідуючих курсах, на 4-му, 5-му, 6-му. Тобто як ми можемо складати цей іспит, якщо ми їх навіть не вивчали? Студенти вимагають, щоб підсумки тесту не впливали на подальше навчання в університетах, а сам іспит проводили у формі моніторингу. Ми не хочемо залишатися там от в Савку, розумієте? Ми хочемо йти далі, ми хочемо йти в Європу. Щоб йти в Європу, вчіть нас по-європейськи. Не давайте нам екзамени європейські спочатку. Ви спочатку нас навчіть. У Міністерстві охорони здоров'я вважають, що студенти мали вдосталь часу і матеріалів для підготовки. Отже, скасовувати цей важливий для реформи медичної освіти іспит не збираються. Це справедливий іспит. Як інструмент вимірювання, як інструмент оцінки якості підготовки лікаря, це є хороший інструмент, котрий використовується в 29 країнах світу. І інструмент цей іспит є чи не найкращим сьогодні з того, що є в медичній освіті. На захист своєї позиції студенти вже подали позови до українських судів. У Чернівцях майбутні лікарі зібралися біля головного корпусу Буковинського медуніверситету. Там не було надано жодних матеріалів, жодної достовірної інформації про те, що саме буде на цьому іспиті, які будуть запитання, які теми. Все було сказано неофіційно і з якихось недостовірних джерел. Жодної підготовки до нового випробування не було, нарікають студенти. Керівництво Буковинського вишу просило відкласти екзамен, допоки не з'ясують деталі щодо умов тестування. Наш навчальний заклад, ректорат все робив для того, щоб цей іспит був пілотним. Відповідей на сьогоднішній день, на жаль, ми не маємо. Львівські студенти-медики прийшли на площу Ринок до міськради.
Він відповідає програмі, які вчаться за кордоном. Тобто вони мають там більше клініки, практики, і вони то все вчать набагато довше, ніж ми. Студенти вимагають вдосконалити нову систему тестування і запровадити її для абітурієнтів, котрі цього року лише вступатимуть. Тобто провести оцінювання за іноземним зразком для третьокурсників 2022 року. Ми не проти змін в медицині, не проти реформ, але якщо це все буде відбуватися поступово, нам будуть вводитися якісь нові там більше клініки, більше практики. У Львівському медуніверситеті ще в листопаді закупили необхідні підручники з тестами та внесли зміни до програми. Утім, знайшлися відмінності між американським тестуванням і українською навчальною програмою. Траплялися тести, скажімо, вони були віднесені до якоїсь дисципліни. Наприклад, умовно я скажу, до дисципліни патофізіології. А наші студенти цього ще не вивчали. Ужгородські студенти-медики теж страйкують. Мовляв, кілька днів тому складали український іспит КРОК, а вже завтра на них чекає ще нове тестування. Ми дуже просимо, щоб навіть нам дали базу, з якої вчити. Якщо ви не можете нам дати базу, так як до кроку, то хоча б матеріал, з якого ми маємо вчити. Декан просить студентів все-таки пройти тестування, хоча б щоб перевірити власні знання. Вели, не поставили пороговий бал, нема у студентів програми, нема у студентів бази даних. І студента страхають, що якщо ти цей екзамен не здаш, тебе відрахують. Які критерії оцінювання студенти та викладачі поки що не знають, як і того, як вплине результат на подальше навчання у виші. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер. На Луганщині страйкують шахтарі. На Рудні в селищі Гірське вони оголосили безстрокову акцію протесту. Вимагають виплатити борги по зарплаті та приглянути вкрай низькі ставки. Крім того, гірники занепокоєні, що через борги шахту можуть відрізати від енергопостачання. Люди кажуть, купальня тут ледь не єдине джерело доходу. Якщо її закриють, це стане катастрофою для місцевих жителів. Схожа ситуація ще на низці шахт Луганщини. Деякі з них вже давно працюють в аварійному режимі, лише відкачують підземні води. Місцеві побоюються екологічної катастрофи. Відключення електроенергії на шахті і уничтоження її – це пряма загроза енергетичній безпеці – раз. Друге – це втрата около 50 тисяч робочих місць – два. Це уничтоження цих поселків, городів, де стоїть шахта. Шахта Горська, вона знаходиться в поселку Горська, где живут сегодня 30 тысяч людей, и у них это единственный кормилец. И половина приехала с неконтролируемых территорий, с города Первомайска. Ситуация критическая. И мы сейчас направили, естественно, письма во все инстанции. И я думаю, что это будет кто-то отвечать в криминальном плане за это. На хабарі 10 тисяч доларів погоріли двоє слідчих з міського відділу Нацполіції Запоріжжя. Гроші здирники вимагали від представниці Харківського комерційного підприємства. Натомість обіцяли закрити кримінальне провадження за нібито незаконне заволодіння майна на Запоріжжі. На перемовини зловмисники відправили посередника, колишнього працівника Харківської поліції. Двом слідчим вже повідомили про підозру. Наразі розшукують інших причетних. Винуватцям світить до 10 років ув'язнення. Екологічна катастрофа чи природне явище? На Запоріжжі пересохла частина місцевої річки. Уся риба загинула. Куди поділася вода і які наслідки цього лиха, з'ясовував Сергій Бордюжа. Запорізька область. Фу, дышати ж невозможно. Там з тої сторони ще більше. Це відео наробило неабиякого галасу в Кам'янсько-Дніпровському районі. Рибалки, які прийшли на водосховище біля села Велика Знам'янка, оторопіли. Замість величезної водойми побачили кілька калюш, а в них сотні дохлих карасів. Фу-фу-фу. Інтересно, чи ще щось є тут живе чи ні? В інтернеті одразу заговорили про екологічну катастрофу на річці Велика Білозерка. Перелякалися й жителі навколишніх сіл. Поділи всі ставки, попарили на річках, поперекривали всі русла річки на маленькі участки. Понимаєте, зробили ставочки небольші. І вода до нас не доходить. В обласному управлінні водних ресурсів кажуть, ситуація, що склалася на річці Велика Білозерка, типова майже для всіх малих річок Приазов'я. Улітку вони стають мілководними, деякі пересихають. Утім, у даному випадку не обійшлося без людського фактору, кажуть фахівці.
В Білозерському водосховищі води зовсім дуже мало. Його колись спорожнили, це водосховище, орендарі, які займалися риборозведенням, вони його, як то кажуть, рибу виловили, спорожнили, і вода не набралася. Зараз орендаря цієї уже колишньої водойми немає, кажуть у місцевій райадміністрації. За счет того, що постійно не вистачає води, велика орендна плата, просто чоловік відмовився від оренди, і зараз пруд знаходиться в відомості держави. Врятувати річку нескладно, запевняють місцеві чиновники, але дорого. Необхідна регулярна почистка русла. К сожалению, зараз фінансування не відповідає тим нормам, які нам необхідні, які були раніше. А прочистити необхідно майже 13 кілометрів русла. В обласному управлінні водних ресурсів констатують, проєкт уже готовий. І до роботи візьмуться, якщо не цього, то наступного року точно. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал «Інтер», Запорізька область. Армія любителів українських Карпат стрімко зростає. Але більшість туристів відверто ігнорує найелементарніші правила, кажуть рятувальники. Тож, чимало подорожей гірськими схилами завершуються трагедіями. Як подбати про безпеку в горах? Дивіться в сюжеті. Із початком літнього сезону в Карпатах справжній наплив туристів, а рятувальникам додається роботи. Під час мандрівок у гори люди часто губляться чи травмуються. Тільки на Івано-Франківщині від початку року зафіксували вже понад півсотні таких випадків. Останній трапився днями. Під час слідування з гори Говерла двоє туристів з Київської області, в них погіршилось самопочуття в районі озера Несамовите, і вони звернулися за допомогою до рятувальників. Для гостей зі столиці все закінчилося добре, але так буває не завжди, адже гори не пробачають помилок. Утім, гірський похід можна зробити безпечним. Головне – дотримуватися правил. Найперше, люди повинні обрати туристичний маршрут, які відповідають їхнім знанням, фізичній підготовці, досвіду. Тобто дуже важливо обрати нескладний для себе маршрут. Друге, це потрібно цю свою мандрівку детально спланувати. Наступний крок – правильний підбір екіпірування. І тут важливо все. Взуття обов'язково спеціальне, трекінгове або ж міцні кросівки. До одягу теж чимало вимог. Навіть коли літо, спекотно. Одяг завжди, коли ми йдемо в гори або в ліс, одяг мають бути штани, тому що можуть бути небезпека укусу плазунів, змій, кліщів. Спекотне сонце, вітер, дощ. Від них теж потрібно себе убезпечити. Серед обов'язкових речей головний убір, дощовик, теплий одяг, запаси води та їжі. І, звісно, невеличка аптечка. Оце є трекінгова палка. Її можна взяти, скажімо, навіть зараз на прокат, але вона... По-перше, вона дозволяє сходження зробити більш комфортними, легшими. І також це додаткова безпека. Тому що коли людина рухається вгору чи вниз, при русі вгору вона дозволяє розподілити навантаження. На спуску це елемент додаткової безпеки. У Карпатах ваблять мандрівників не лише гори, а й модні нині сплави стрімкими річками. Крім звичайних правил безпеки на воді, є ще додаткові пункти. Потрібно зважати на швидку течію. Бо якщо вмієш добре плавати, можеш все рівно схопити судороги, і людина просто не встигне тебе врятувати, те, що понесе десь, і не зможе людину врятувати. Також треба зважати, що вода в річках є холодна, гірських, і це також збільшує тепловтрати. Вони кам'янисті, що це можна, і швидка течія, що можна... Десь течією вдарити об камінь, і людина може знепритомніти. Тож рятувальники радять купатися в спеціальних заплавах, де течія не швидка. Загалом за перший місяць літа в гірських річках Прикарпаття загинуло 7 людей. Галина Якушко, Жанна Дучак, Зінові Автонас, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. В офіс компанії Facebook у Каліфорнії надіслали посилку з речовиною, схожою на зарин – смертельну отруту, яку застосував режим Асада проти мирного населення в Сирії. За словами речника Facebook Ентоні Харрісона, компанія вже провела евакуацію персоналу, розміщеного у 4 будівлях. Втім, чи справді у посилці міститься зарин, ще мають підтвердити експерти. У 2 співробітників Facebook, які контактували з посилкою, поки що не виявили, однак, дії зарину. Справу розслідує ФБР.
Щонайменше 27 осіб загинули в Мумбаї внаслідок кількох обвалин стін, спричинених сильними зливами. Стихія в регіоні не вчухає вже третій день. На залитих водою дорогах довжелезні затори. З місцевого аеропорту літаки вилітають з півгодинною затримкою. Деякі міжміські електрички прибувають з більш ніж двогодинним запізненням. Тисячі співробітників офісів годинами стоять у заторах. За прогнозами синоптиків, негода триватиметься ще добу. До 12 зросла кількість загиблих унаслідок паводка в Іркутській області. Постраждало 750 жителів регіону. Понад 150 осіб ушпиталили. 9 людей, яких вважають зниклими безвісті, розшукують. Про це заявив заступник прем'єра Росії Віталій Мутко. Нагадаю, 27 червня в Іркутській області оголосили надзвичайний стан. Регіон переживає наймасштабнішу за останні 20 років повінь. Основна причина стихії – інтенсивні безперервні дощі. За 4 дні в регіоні випало до 4 місячних норм опадів. Тисячі людей були змушені покинути свої домівки та приїхати до тимчасових притулків. Небувалий феномен у Мексиці. Місто Гвадалахара вкрило шаром граду, товщиною майже метр. Аномально граду передувало різке зменшення температури. За лічені хвилини вона впала з 22 до 14 градусів за Цельсієм. Вулиці перетворилися на річки з криги. У льодовій пастці опинилися десятки машин, повалено чимало дерев. Про постраждалих не повідомляють. У Великій Британії тестують вантажівку для морозива, яка працює на електриці. Таким чином розробники намагаються зменшити шкоду для довкілля. Докладніше дивіться у наступному сюжеті. На тлі рекордної спеки в Європі прохолодні ласощі зараз саме в попиті. На вулицях чи не кожного європейського міста пліч-опліч шикуються фургончики з морозивом. Та мало хто знає, що за маленьким вершковим ріжком криється чимала загроза для довкілля. Проблема в тому, що звичайні вантажівки з морозивом не вимикають двигун навіть під час тривалих зупинок. Адже холодильне обладнання має від чогось працювати. Коли вони простоюють тут годинами, у повітрі потрапляє безліч шкідливих викидів. Цими газами дихають люди в черзі, та навіть саме морозиво просочується ними. Влада багатьох міст розмірковує над тим, щоб заборонити таку торгівлю. Тому ми й створили абсолютно екологічно чистий сервіс із продажу ласощів. І назвали його «З неба в ріжок». У Лондоні, наприклад, серйозно замислились про заборону таких мобільних точок продажу. А ось японський кіоск на колесах живиться від сонячних батарей або заряджається від звичайної розетки. Але й це ще не все. Електромобіль, з якого продають ванільні ріжки, можна повністю переробити, коли той відслужить свої. 99% його комплектувальних придатні для ресайклінгу. Комерсанти упевнені, якщо клієнти знатимуть це, їм навіть морозиво краще смакуватиме. Я мати трьох дітей. Частенько, коли вони оглядять вантажівку з морозивом, то відразу тягнуть мене туди за руку. Я ж у такі моменти про себе думаю. А може не треба? Ясна річ, продукт найімовірніше буде не найсвіжішим. Та ще й доведеться дихати вихлопними газами. Але тепер я можу зі спокійною душею купувати дітям ріжки і не відчувати жодних докорів сумління. До слова, в такого електромобіля є іще одна особливість, яка може декого потішити. Під час руху з його динаміків не лунає музика, що дратує багатьох перехожих. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Швеція посилює боротьбу з курінням. В країні набув чинності закон, що забороняє палити сигарети, навіть електронні, у громадських місцях. Зокрема, у зонах відпочинку, на літніх терасах кафе і залізничних платформах. Тобто, майже всюду. Нині з 10-мільйонного шведського населення курить кожен 11-й. Влада сподівається, що завдяки суворим обмеженням до 2025 року більшість паліїв покинуть цю звичку. Піраміду фараона Сенусерта II, який правив Єгиптом приблизно 1880 року до нашої ери, вперше відкрили для відвідувачів. Споруда розташована за сотню кілометрів від Каїра. Вона втричі нижча, ніж відома піраміда Хеопса, і майже на 700 років молодша за неї. У 1889 році гробницю виявив британський археолог Вільям Пітрі, вивчив, дістав цінності і законсервував. Відтоді споруда була у занедбаному стані. Фахівці повернулися до піраміди Сенусерта лише кілька років тому.
Тисячі туристів усього світу їдуть на північ Чилі подивитися повне сонячне затемнення, що має бути сьогодні. Річ у тім, що приморський регіон Кокімбо вважають чи не найкращим на планеті місцем для спостереження таких астрономічних явищ. Розпочнеться затемнення о 22 годині 23 хвилині за Києвом і триватиме понад 4 хвилини. Щоправда, побачити його можна буде тільки у Південній Америці. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Приємного вам дня і до зустрічі завтра на інтернеті.